передавалась в засобах масової інформації місцевих та всеукраїнських. Вона написана однобоко і писалася, опираючись тільки на прес-релізи поліції Вінницької області та міської ради Жмеринки. По ситуації, що я можу сказати, що до нас неодноразово звертались місцеві жителі Жмеринки, які розповідали та нам, ну, розповідали нам про корупційні схеми, про дерибан бюджету нинішнім міським головою. І часто зверталися до нас за допомогою. Тому що міліція місцева Жмеринська, вона не може надати повноцінної допомоги місцевим жителям, так як місцевий криміналітет в зав'язку з місцевою поліцією залякує місцевих жителів, залякує депутатів різними способами, які хоч якось незалежні від впливу цього і можуть прийняти якесь рішення. От. І опираючись на цю інформацію, яка у нас була від місцевих жителів, ми прийшли на сесію міської ради, опять же, по проханню місцевих жителів, задати питання Світлаку. От. А на вході ви вже це все бачили наступне, що нас зустріла поліція і дітушки всередині. Скажемо, люди спортивної статури, в спортивному одязі, які не мали ніяких знаків розрізнення, ми не можемо сказати, що це були поліцейські. От. І головні у нас питання до місцевої райвідділку поліції, напевно. Чому людей в кайданках били, лежачих, били людей без свідомості? Чому затримання відбувалися тільки з одної сторони, якщо була друга сторона конфлікту на той момент? І чого, коли ми прийшли до дверей міської ради, ніхто нас не вислухав, нам не дали доступу всередину, та ніхто не впустив всередину навіть одного нашого представника або ініціативну групу.